міста і селища Київщини. Не вистачить життя на цю хвилину мовчання. Але досить єдиного погляду в ці очі. Добрий вечір, ми з України. Боже, спасибо вам. Мужики, спасибо, що ви прийшли. Да, аби попри полум'я та попіл боротися за рідні селища й міста. Можете вже не боятися. Територія під контролем Збройних сил України. Міста героїв. Київщина. Тут народжується хоробрість.